Вітаю, друзі! Завершилася конференція імені Ленарта Мері в Талліні. Це одна з найбільш європейських конференцій по безпеці, і хочеться зробити декілька підсумків. Але для того, щоб їх зробити, по-перше, дам невелику кількість інформації. Що можна побачити? Європа повірила у війну з Росією. Не просто повірила якось ефемерно, а навіть міністр оборони Естонії пан Пекор, який раніше казав, що війна можлива, так, дійсно, але не раніше 30-го року, в своєму виступі прямо заявив, якщо б він був на місці Росії, то війна би почалася в 26-27 році, коли Європа ще не готова. Більше того, він визнав, що війна з Росією неминуча, тому що Росії вона потрібна. І закликав не просто готуватися до неї, а зробити все можливе, щоб у Росії не було сил і можливості розпочати цю війну. Президент Естонії, який раніше неоднократно казав, що так, все зрозуміло, але з Росією ми будемо все ж таки вимушені якось домовлятися, якісь переговори, сказав, що ні. Росію вмовити неможливо. Це варварська країна і з нею треба закінчувати. Більше того, він сказав, що на жаль, невідворотність конфлікту призводить до того, що треба не просто готувати Європу до війни, а треба зробити так, щоб Росія більше ніколи не була загрозою Європі. Це все прямі наслідки системної роботи, яку проводили і представники України, і профільні європейські організації, які доводили. Битва йде не за території. Битва йде за сенс. Це дійсно війна за те, яким буде майбутнє. Війна за те, яким буде. Росія хоче, щоб світ був схожий на неї, а Європа не хоче жити так, як живе Росія. Не хоче втратити свободу слова, право голосу, право обирати собі владу, право віросповідання, свободу думок не хоче. А Росія хоче, щоб всі були такі, як вона. Саме тому Європа це зрозуміла. На цій конференції відбулося декілька помітних, скажімо так, подій, які дають дозвіл говорити, що, на жаль, і в євроінтеграційному питанні відбувся сув. Якщо раніше всі європейці казали про те, що тандем Україна-Молдова йдуть разом, то зараз помітно. Молдову почали просувати вперед. Більше того, навіть чиновники Молдови вже це не приховують і публічно кажуть, що так, ми були разом до якогось моменту, але зараз нас нічого не пов'язує. І Україна в цьому поводиться вкрай пасивно. МЗС мовчить. Ніякої реакції. А це, до речі, нам буде створювати проблеми. Бо коли ти йдеш разом, ти потягуєш один одного. Але що робити, коли, наприклад, на панелях прямо казали, що поки Молдова виконує свої зобов'язання по євроінтеграційним принципам, Україна просто ігнорує. До речі, треба запитати Володимира Олександровича, скільки законопроєктів з тих, які потрібно було прийняти в рамках євроінтеграції, прийнята його фракцією з початку року. Скільки? 0? А чому ми тоді хочемо іншого? Проблема в тому, що пасивна позиція нашої влади співпадає з тим, що я колись казав. Зеленському не потрібна євроінтеграція. Зеленському потрібно царювання. До речі, теж на одній з панелей було сказано, що як можна прогнозувати співпрацю з країною, в якій рішення приймаються на підставі висновків астрологині, яка називається Вікторія Феншуй Офіс. Тут, в Талліні, реготали всі з цієї історії. Реготали, але потім один на один говорили. А чи залишилася ця практика, запитували, залишилася ця практика і досі, і взагалі це випадковий збіг обставин чи системний підход при прийнятті рішень? Бо якщо системний, то тоді з Україною будуть працювати ще більш обережно і вважати, що, скажімо так, наша влада, м'яко кажучи, не сповна розуму. Окрема історія – це виступи військових. До речі,
одна з найкласніших панелей. Це не тому, що там приймав участь українець, ні, а тому, що це дійсно була одна дуже сильна панель, на якій виступали одночасно 3 генерали. Генерал Ходжес, колишній командувач американських військ у Європі, генерал Меріло, це командувач естонських військ, і колишній командувач українських збройних сил, екс-головком, посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Так от, після спільної цієї панелі, де вони виступали, і була дискусія, на якій, до речі, це було дуже приємно, і Ходжес, і Меріло постійно звертали увагу на досвід Залужного, на знання і на його прогнози, які реалізуються. Ну, звісно, генерали аналізують те, що кажуть інші, і це ж не шоумени. Вони прогнозують події. Якщо бачать, що вони сталися, то тоді прогноз вірний, про що і казали. Так от, на цій конференції було піднято декілька питань. Якою буде майбутнє Україна? Чи є сьогодні у Естонії сили, щоб протидіяти Росії? І, до речі, всі 3 генерали погодилися, що саме НАТО є запорукою того, так, те, що не люблять в Україні казати, але НАТО є запорукою того, що може сьогодні стримати, але майбутнє безпекові союзи разом з Україною гарантують не просто стримання, а перевагу над Росією. Бо сьогодні максимальний, скажімо так, досвід військової справи є саме в Росії і Україні. І тут на боці кого з одна з країн, той буде мати кращу позицію. Так от, після цієї конференції, після цієї панелі, один з натовських генералів, коло спілкування, коли ми спілкувалися після цього, щоб обговорити все, що почули, сказав, мені досі, ми і досі не розуміємо, чому Залужного зняли з посади головкому ЗСУ, попри всі наші попередження та те, що легко прогнозувалося негативні перспективи. Але ми всі добре бачимо тепер наслідки то його рішення. І те, що його зняття було великою помилкою. Впевнений, що і ваш президент це теж розуміє. Я відповів на це, що я теж впевнений, що він розуміє, але так само я впевнений, що він не кається в тому, що скоїв. Тоді у вас реальні проблеми, резюмував він. А потім додав, хоча чому дивуватися, якщо у вас призначають на посади і знімають з посад через поради якоїсь ворожки Вікторія Феншуй Офіс. Це навіть в НАТО вже знають. Це ганьба, від якої ми ще не скоро відміємося. І за це ми повинні дякувати Володимиру Олександровичу Зеленському, Андрію Борисовичу Єрмаку і всій цій шоблі, яка перетворила політику на ганьбу. Друзі, висновок один. Європа каже про те, що так, як зараз керують країною наші карманичі, нам не світить не Євросоюз, ні перемога у війні. Але і ті, хто симпатики України, і ті, хто, скажімо, мають скептичне ставлення до нас, кажуть, що ми можемо перемогти Росію, і кажуть, що Україна все ж буде членом Європи. Попри все. І якщо Молдову тягнуть Румунія, Німеччина і Франція, то ми можемо залишитися скоро без тих, хто тягнуть нас. Тому що різні династії і феншуй-офіси з Вікторіями астрологинями, скажімо так, роблять нас токсичними, і ті, хто нам допомагають, виглядають трохи пришелепкувато. Тому що треба зробити? Я ж, якщо критикуєш, пропоную. По-перше, переосмислити ситуацію. По-друге, президент вимушений буде комунікувати з суспільством і з партнерами і пояснити все це. По-третє, нам буде необхідно переформатування керівництва країни. Президент вимушений буде погодитися на створення нової коаліції, а інакше він буде спостерігати, як відбувається цей занепад. Саме тому або ми хочемо отримати максимум і тоді зміни, або ми стагнуємо і спостерігаємо, як покращень
не буде, а будуть тільки розмови про те, що треба зустрітися з Путіним, треба поговорити і треба домовлятися. Європа каже, Україна буде членом Євросоюзу. Європа каже, ми не залишимо вас без допомоги. Європа каже, ми будемо допомагати вам зброєю і грошима. Але ми не можемо за вас приймати рішення і за вас реалізовувати потрібне вам. Оце найголовніше. Якщо ми хочемо перемогти, ми повинні змінитися на краще. А ще ми повинні припинити. Не ми. Коли я кажу ми, я кажу про владу нашу. Вона повинна припинити думати, що це зйомки серіалу. Це життя. Дублів тут не буде. І вчора один з учасників конференції дуже чітко підмітив, коли казав про виступ генерала Залужного, що останні слова генерала на цій панелі, що Україна країна гідних людей, країна гідних воїнів і країна, яка може досягнути потрібного результату. Тож довіряйте і допомагайте нам. Це і є мотивація не лише для зовнішнього контуру, а й для внутрішнього. Мабуть, краще вже і не сказати. Дякую вам, що дивились. Дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували. І дякую, що залишаєтесь активними глядачами нашого каналу. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна, але головне підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднати ЗСУ, допомагати ЗСУ. І тоді все буде Україна. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.